У вишиванці та із сині-жовтими стрічками в руках Мірай розважається з миколаївськими дітьми. Вони знайомі лише кілька годин. Вихованці миколаївського дитячого будинку сімейного типу швидко порозумілися з японською гостею. Окрім розваг, мають важливу місію. Своїй нові подрузі пояснюють, яке воно – життя під час війни. Найстрашніше це було, мабуть, коли над твоїм домом пролітає ракета, ти якби не можеш нічого з цим подіяти, оскільки ти не знаєш, куди вона прилетить, яка в неї є кінцева точка. І це дуже страшно, коли вона летить, і ти знаєш всі правила, що робити, але ти ж не можеш при цьому протидіяти. Попри те, що мають 9 дітей, родини не виїхали з міста, яке регулярно обстрілювали. Війна навчила їх не лише сміливості та витримці, а й вирізняти та цінувати найважливіше. Треба завжди чіплятися за можливістю, щоб бути з близькими, бо вони, тільки вони будуть підтримувати нас. За час війни дуже багато людей роз'єднулася, їхня сім'я, вона руйнувалася, бо це дуже страшно пережити це. Такі історії дітей війни 10-річний Мірай збирає у різних куточках України. Особисто побувала в постраждалих Бучах, Ірпені, Гостомелі, а під час візиту в Миколаїв пережила першу в своєму житті ракетну атаку. Коли ми сиділи у підвалі, нам пояснювали, що робиться. Мені здається, я трішки відчула і трішки змогла зрозуміти, як почуваються українські діти. Мірай живе в японському місті Осака, навчається в 4 класі. А вперше про війну в Україні вона дізналася з новин. І це так вразило, що разом з благодійним фондом з минулого року дівчина почала збирати кошти для дітей, які втратили здоров'я, дім або близьких через російську агресію. Як збирала кошти, узнала, що лице нашого фонду постраждалі діти війни, є дитинка Саша Паскаль, яка постраждала від ракетного пострілу. І вона почала збирати цій дитині кошти на протез. І коли вона назбирала кошти, вона захотіла приїхати. Найменша японська волонтерка переконана, про війну в Україні мають знати в усьому світі і допомагати. Моя мета – те, що я побачила і почула, донести всім людям у світі дитячу історію. Якщо я розкажу це, то люди з інших країн теж захочуть, щоб війна в Україні закінчилася. Японська волонтерка хоче проїхатися всією Україною, щоб познайомитися з якомога більшою кількістю маленьких українців, а далі створити свій благодійний фонд для підтримки дітей, постраждалих від війни. Марина Михайловська, Олексій Фікс, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».